Недавно в одном украинском селе двое кумов решили выпивать на удаленке. Наверное, поэтому выпивали по разные стороны поля. А взагалі и не таке бывает в селе. Давайте подивимося. Да, Боря, давай, давай, Борюнечка, давай, братику. До завтра, давай, друже. Завтра оливьешечки тобі принесу, будем вечерний квартал дивитися. Новорічний, кстати, прикинь. О, Юрчико, я тебе шукаю. А? Де ти ходиш? Шо? Новий рік же ж, куча справ. Да? Давай, іди Борьку закулюй на холодець. В смислі, Борю закулюй? Що ти так дивуєшся? Ну, Новий рік, холодець нам потрібен чи ні? Іди кабана коли. Ти що, в смислі? Боря ж мій друг, кращий причому. Це все одно, що тебе попросить Таньку твою заколоти. Іди, Таню, калі, давай, іди, бери ножа, шмаляй в Танюху. Давай. Ти що, вообще уже, ти нормальний. Ти порівнюєш Таньку і свиню, людину і тварину, яка у багнюці лежить. Слухай, не буду я це робити. Ну, Боря, це мій друг. Мені навіть в Фейсбуці прийшло повідомлення «Відсвяткуйте річницю дружби». Там фотографії, красиві шарики, чикабамбоні копицями. Який він тобі друг? Ти, що ти мені тут зуби заговарюєш? Зараз один. Тупий предмет. Шо? Оцей, тупий предмет. Шо? Бере в руки, один гострий предмет. Та йде колоти кабана. Це не понятно? Йде. Не йде нікуди колоть. Ти, кстати, бачила одне відео популярне на Ютубі? Яке відео? Там, де що кабан ти... у мужика на пляжі віші стирив. Диви. А це тут при чому? Свиня-крадійка. У соцмережі з'явилися дуже кумедні сюжети. За Патрицею женеться голий чоловік. І що? Ай, ти де ви? Як тобі, сорочечка? Ай, ну я зрозуміла тепер. Все. А ще я зрозуміла, що ти не будеш колоти Борьку. Знаєш чого? Чого? Бо ти, Юрчик, боягуз. Ти не можеш свиню заколоти. Який там кабан, якщо у нас у єдиних в селі кури мруть від старості. Блін, ну це хорошо, що ти нагадала. Треба бути в них на могилках поприбиратися. От правильно, у нас у єдиних у селі за хатою є кладовище курей. Бо ти не можеш. Ти не можеш нікого заколоти, ані тварину, ані птицю, бо ти боягуз. Отак. Я не боягуз. Я просто не можу заколоти тварину, яка спасла мене від самогубства. Що-що? То-то-то-то. Смисл? В кому? Коли це? Та от, ну, буквально недавно така, знаєш, ну, ситуація була. Нахлинуло на мене так сильно-сильно, нахлинуло, думаю, все. Все. І що? Взяв мотузку, пішов в сарай, перекинув через балку, через горло. Дивлюся, а Боря лежить в багнюці, жере гнилі яблука і одним тликом на мене либиться. І я поняв, що, знаєш, в мене не так все і погано. От ти, Юрчико, от налякав мене, не казав же ж нічого. Слухай, ну, ну давай заколимо, ну... Ну, заради мене, а? Ну, заради ковбаски на свята, Юр. Ну, я, звісно, ковбаску люблю. О! І тебе поважаю. Але... Ні, я попробую. А давай попробую. Я попробую, домовитися. А давай, попробую. Але я не обіцяю, я нічого не обіцяю. Я тобі зроблю, без холодця залишиш тут нас на Новий рік. А ну, попробуй. Боря, на, закури, розмова дуже серйозна. Юра, яке закури? А ну досить, балачок, справу роби! Щас, іду! Ну і це... Не дивись, пожалуйста, так на мене. Це не я, це вона! Боря, ну на що ти ще на гармошки граєш? Ну, хочеш, щоб я страждав чи що? Юра! А ну йди сюди! Що? А ну йди сюди, Юрко! Знаєш що? Якщо так, то я не можу з тобою, Юра. Ти ж тварин більше любиш, ніж людей. Ти вже взагалі замахав цією своєю гуманністю. Ой, неправда, слухай. Та що неправда? Хто он влітку нашого коня крок самі підковав? Ну, це удобно. Ага. Влітку купиться не петєють. Та, нема питань. А потім, коли він помер, ти ж його в своєму одязі поховав, Юр. Ти чого думаєш, дядько он Матвій дотепер ходить і око в нього дергається від переляку? Господи, хто його перелякав? Хто? Кінь в пальто, Юр!
Слухай, взагалі, мені ж перед людьми вон соромно. Я не можу з тобою по м'ясному ринку навіть пройтися. Ти ж біля кожної свинячої голови лампадочку ставиш. Молишся, плачеш, щось там шепчеш. Ну скільки можна, а? Боря, пожалуйста, не до тебе зараз, секунду. Ну слухай, ну не можу я вбити просто так свого друга. Ти що, придурок, Боря? Які нарди? В смислі? Він що, з тобою в нарди грає? Ну, не грає, поки ще тільки навчає. Я так... Та, я просто, понімаєш, я просто розумію його з полухрюка. Люксембург, тобі на ге. Що? Ой, люди! Люди, йдіть сюди! Мій чоловік тут з глузду з'їхав. Що це? Він з тваринами розмовляє. Та що це я розмовляю? Та як це, що не розмовляєш? Не розмовляєш, а хто? Я не розмовляю. О, Горобець. Привіт, Антоха. Ти куди? А, давай зазвонімося. Ти що? Що? Слухай, знаєш що? А ну ти вибирай. Або я, або він. Отак. Що? Ах ти шантажистка! Ти мені вибору не залишаєш, понімаєш? Все. Закривай очі, я зроблю все дуже швидко. Давай, швидко в сарай і швидко все зроби. Понятно мені? А завжди, що ти за людина? А, що ти за людина? Боря, вибач мені. На. Ой, Боря, не дивись на мене. На тобі в серце, прямо в серце. Боря, а що з тобою, Боря? Боря! Слухай, ти дебіл? Що таке? Чого? Ти що думав, я не побачу, що ти з хамоном у руках йдеш, а сама джикою вимазався, а? Так, мені це все набридло. Зараз я покличу сина. Може, хоч він не такий мямля, як його батько, та зробить чоловічу справу. Вовчик! Вовчик, ану йдись. Так, я тут. Вовчик, значить так, твій батько. Давай я сам. Давай. Можна я сам? Хоча ага, б тут. Давай. Коротше, сину, мама у нас немножко... Вона хоче, щоб я заколов твого хрещеного батька. Ти що, Ярлюка? Я все. Ти що, Борьку кумом зробив? Мама, не треба плачати бити. Ова, не починай. Як же? Це ж він мене навчив всю їду до кінця доїдати. Їду доїдати. Ти ж мені в садіку поділки і жолудів робив. Да. І більше того, якщо ми б'ємо дядю Борю, мам, хто вмісто п'яного баті буде на батьківські збори ходити? Вова, слухайте, ви оба. А ну-ка не починайте мені тут рюмсати. Що? Зараз хто-небудь пішли в сарай і закололи мені ту кляту свиню. Я не буду. Я теж не буду. Ну я не можу. Ти хочеш, щоб завтра написали всіх новостях, що я заколов сільського голову? Ну. Що? Він що ще, сільський голова? Я не зрозуміла, а як його вибрали, а? Мам, ну люди так рішили, проголосували, там був такий вибор, кого угодно, ліж би не от слуги народа. А ну оба сарай, не можемо, швидко! Не можемо, ну не можемо, в кінці кінців. Що я завтра мужикам скажу? Все, покер відміняється, кушайте круп'є. Якого круп'є? Що ти несеш? Так. А ну знаєте що? А ну дайте я подивлюсь. Та дайте я подивлюсь, що там за кабан такий, а? Неможливо просто вже виносити, а? Ти диви! У нас, значить, вікна целофаном завішані, а в нього тут дизайнерський ремонт! Ти бачиш, ми, значить, радіо слухаємо, а в нього Animal Planet в 4К. Ти бачиш! Ми, значить, на подвір'я ходимо, на яму, а в нього тут собственне біде. А ну-ка, кабанюка така, йди сюди, Юрчику. Він сам на це все заработав, він блогер. Блогер? Він блогер, так. Сюди, він блогер! Сюди я! Не трогай. Юрій Ткач, Вова Мартинець, Єлена Краєць.